Так, дивіться, ми клапан, ось оцей клапан уже поставили назад. Ось старий ваш. Тут видно по ньому, що там він весь в маслі, грязний. От. Але вскривши, знявши компресор, знявши топливну рампу, у нас появився доступ до клапанів. І состояние клапанів не дуже в хорошому состоянии. Сейчас я так попробую сфокусировать, чтобы... Сейчас, секунду. Может, камера так не передає, конечно, но суть в чем, что на клапанах есть нагар, який утворюється из-за того, что двигун ТФСайний, форсунки не змивають цей нагар, а подають топливо зразу в циліндр. І на цих двигунах, ось зараз, начебто, вдалося. І на цих двигунах дуже рекомендуємо робити промивку цих впускних каналів. Так як зараз у нас все знято, тут доступ до нього є, то рекомендація настоятельна помить канали впускних клапанів. І так як форсунки стоять ось у нас, ось один, тут друга, тут ось. Друга, третя, да, то есть всі зняти. Знять форсунки для профілактики і промити їх на стенді. О, то есть от така от рекомендація. Либо можна собрати, тут я вже цей поставив, ну там просто собрати назад і все. Тому треба буде прийняти рішення. Тобто рекомендація зробити таку промивку. Так, от вони наші клапана. О, можна порівняти впуск на після мийки, наскільки відрізняється. І зараз до мийки. О, клас.